17 листопада відбулось засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Члени комісії рекомендували рішенням сесії передати необхідні матеріали, придбані для монтажу зовнішнього освітлення біля нового дитячого майданчика в центрі Сміли, на баланс СКП «Комунальник». Нові лежачі поліцейські, що цього року встановили на 6 вулицях міста, також рекомендували передати на баланс цього комунального підприємства. Змонтовано на 6 вулицях міста прилади примусового зменшення швидкості. На сьогоднішній момент один із них демонтований. Це той, що по вулиці Незалежності 90 чи 85. В зв'язку з проведенням робіт він знаходиться на зберіганні у підрядної організації, яка виконувала роботи. Після проведення робіт він буде повернутий і в подальшому також переданий на СКП «Комунальник». Оскільки комунальне підприємство є балансоутримувачем вулично-дорожньої мережі, то ми за належністю передаємо їм на баланс. Цілком обґрунтували передачу біотуалетів Смілянському комунальному підприємству «Водгео». Туалетні кабіни, які були придбані, 4 штуки для подальшого, скажімо так, обслуговування, встановлення. А чому саме на водоканал змінився? Вони їх можуть мити, утримувати, стюкати. Їх же треба. Да. Їх же не просто забрав. Після кожного заходу біотуалети необхідно забрати, вимити, обслужити. Це ж на новий комунальний підприємство. На новий комунальний, на новий водоканал. Та все правильно. Також профільна комісія рекомендувала сесії таки затвердити програму підтримки громадської організації «Чотири лапи». Вона розрахована на наступні 3 роки та, запевнили, допоможе регулювати чисельність безпритульних тварин у Смілі. На даний момент вже відводиться земельна ділянка для комунального підприємства. Нашими працівниками вже здійснились заміри, зараз прораховують кошторис на огородження та території для перетримки їх. Управлінням ЖКХ в цьому році здійснена стерилізація безпритульних тварин, але коштів, яка виділяє міська рада, не вистачає. І основною з проблем, яка залишається, це після стерилізації вони відпускаються в ті місця, де вони, скажімо так, були відловлені. Тобто проблема в нас не усувається. Для вирішення цієї проблеми хоч частково в подальшому планується, буде територія для перетримки в подальшому з передачі людям, які побажають взяти їх. Ця робота повинна бути, в першу чергу, системна, не на один, не на два роки. Через що програма на 3 роки? Програма 22-25.